будет отходить. Парни, туда, на той перекресток. В этой хуйни, блядь, можно было выскочить и въебать его прямо в жопу. Да это танка, блядь, братан, это жалко, он как ПГшки у нас есть. Блядь, там танк в жопу, там танк в жопу, блядь. Пацаны. Вот такие зазорчик был. Да, такие зазорчик уже и не взять. А, да. Просто выскочить и вот сісти на коліно. Піхота не бачила, блядь, до останнього вони бігли до мене і вони мене не бачили. Давайте, може, тобі допомога треба з ним, ні? Мені отсюди, якщо він виходиться, я отсюди стрельну. Окей? Я теж. Якщо він дулом сюди не поверне. А? Ну давай, сіба. Та яка разниця, мені головне буховуха, блядь. Блядь, просто якщо є можливість, зараз за цією хуйньою отойти ще на одну вулицю от через пустирь. Сікінуса, раз, два, три, чотири. Дай на кину гранату. Чекай. Гранату. Гранату? Да. Давай гранату. Куда я уже не буду? Блядь, эхо! Танки, блядь!